Односельці зібралися привітати колишню фельдшерку свого села, бо іншого такого медика не знають, який би настільки самовіддано працював. За дуже велику її і важку працю Катерині Пилипівні хочу подарити цей букет квітів. Вона не знає ні дня, ні ночі, ні дощу, ні снігопаду. Завжди люди до неї звертаються, хоч вона вже на заслуженому відпочинку, але вона завжди прикладає всі зусилля, і всі люди зараз йдуть до неї додому. Цю хату на вулиці Набережній у Бабиному дійсно знають всі, бо тут і живе місцевий медик Катерина Троян. Ніхто не зве її колишньою фельдшеркою, бо селяни досі звертаються до неї по допомогу. І не просто зміряти тиск, а й у значно складніших випадках, як от прийняти пологи. Мама прийшла за мною, ідіть, тільки на медпункт заходить, лягає і все. Я не встигла навіть руки помити, вже родиться хлопчик. І ягодичне предлежання було. Ці складні пологи фельдшер прийняла без жодного спеціального інструменту і обладнання. Волею долі в сільському медпункті народився онук жінки, котра теж народжувала в селі, і пологи в якої приймала також Катерина Пилипівна. Випадки врятованих життів за її довгу практику вже не злічити, бо, каже медик, вона завжди була готова прийти на допомогу. Адже інколи навіть не хвилини, а секунди все вирішують. Один був теж повішався, треба було рота відкрити і язик витягнути, і не можна було відкрити рота, то від телевізора штекера виймали і встромляли, щоб трубка ніби була, живий лишився. Не встиг. Два рази на визов ходила вночі, і вдень, і вночі, і курить, і мете, і дощ іде, покинула, що тут є своє, чи хліб пекла, чи стирала, покинула і пішла. Катерина Пилипівна міряє мені тиск на засланому скатертиною столі. Скатертина ця, зізнається жінка, дорога їй. Такі подарунки робили почесним донорам України в далекі часи суцільного дефіциту на речі ширвжитку. Однак зараз часи іншого дефіциту, каже медик, до прикладу, на ліки в медпункті. А ще бідкається фельдшерка, дорога до села така, що невідкладна допомога лише за назвою швидка. Один дідусько впав, поломив ребра. Визиваю швидку з Синяви, швидка приїхала за 40 хвилин. За 40 хвилин по цій дорозі. До медичної реформи фельдшер ставиться прохолодно. Каже, якби всі медики обирали професію за покликанням, багатьох проблем можна було б уникнути і чимало життів врятувати. Світлана Поробок, Віктор Кривий із Старосинявського району для інформаційного випуску.